Ревізор перевіряє квитки у вагоні. Під вікном сидить бабуся, спершись на долоні, задрімала, похиливши голову в куточок. «Куди їдете, бабусю, покажіть квиточок?» Подивився, хмурить брові. «Як ви це зумілі? Ви, шановна громадянко, не в свій поїзд сіли?» «Ні, я їду куди треба, на Донбас, додому!» «У вас квиток в простий поїзд, а ви у швидкому?» «Що ж», – відказує бабуся, – «вже диватись ніде. Піди, скажи машиністу, хай тихіше їде».